Вітаю! Ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. А в ефірі телеканалу «Миколаїв» працює інформаційна служба телевізійні новини Миколаївщини. Тож розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які представлені нашими кореспондентами. 7 січня народився видатний меценат, громадський діяч, автор першої історії України та автор музики до першого української опери Микола Миколаєвич Аркас. Лише за одну добу з різними скаргами до приймального відділення лікарні швидкої медичної допомоги звернулися 72 особи. Казка на льоду була представлена на миколаївській ковзанці «Гольфстрим». 7 січня виповнилося 163 роки з дня народження Миколи Миколаєвича Аркаса, мецената, громадського діяча, автора першої історії України та музики до першої української опери. Народився Микола Миколаєвич Аркас 7 січня 1853 року в Миколаєві у родині греків-емігрантів. Батько Микола Андрійович був військовим офіцером, займав посаду командуючого портами та начальником Чорноморського флоту Росії. Саме з особою Миколи Андрійовича пов'язаний економічний злет нашого міста. Виникає питання, звідки взявся цей патріотизм у родині обрусівших греків? Це пов'язано з родом матері Миколая Миколаєвича – Софії Богданович, доньки Петра Богдановича, градоначальника Миколаєва. Сім'я походила з козаків. В принципі, їхній родовод прослежується до Переяславського договору, тобто до середини 17 віка. І іменно з цієї малоросійської української фамілії, в принципі, і відбувається те, з чим, собственно, себя сравнил и чтоб себе осознал Николаевич Аркас. Микола Миколаєвич був нетиповим представником роду Аркасів. Він не зробив такої блискучої воєнно-морської кар'єри, як його пращури. Та саме з персоною Миколи Миколаєвича пов'язаний злет української самосвідомості та розвитку української національної культури в Миколаєві. Він плідно займався меценатством та громадською діяльністю. Був співзасновником та головою Миколаївської громадсько-культурної організації «Просвіта». Саме на його кошти і існувала організація. Він збирав та записував народні мелодії, вивчав історію України. Захоплювався мистецтвом кобзарів та бандуристів. Був автором першого популярного підручника по історії України під назвою «Історія України-Русі». Безусловно, этот учебник можно критиковать с точки зрения стиля, с точки зрения фотографии, но, безусловно, это тот первый росток, с которого, собственно, потом развивалась целая тенденция в украинской нашей отечественной культуре, за счет чего, в принципе, вот ее можно ценить, уважать, любить просто как символ этой эпохи. Помер Микола Аркас раптово 26 березня 1909 року. Його поховали поруч з церквою на Миколаївському некрополі, в сімейному склепі поряд з батьками. Катерина Лисюк, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. 8 січня 1935 року народився український поет, журналіст, шістдесятник Василь Симоненко. Він увійшов в історію української літератури як борець за державний і культурний суверенітет України другої половини ХХ століття. Доля літературної спадщини Симоненка невідома. 1962 року він разом з Аллою Горською та Леонідом Танюком виявили місця поховання розстріляних НКВД на Лук'янівському та Васильківському цвинтарях в Биківні. Про що й було зроблено заяву до міської ради. У 1963 році Симоненко був жорстоко побитий кагебістами на залізничній станції Шевченка у місті Сміла, після чого він переніс відмову нирок і невдовзі помер у головній обласній лікарні. Це сталося 13 грудня 1963 року. Поки миколаївці відпочивають у Різдво, поліцейські на варті. Різдвяна ніч у Миколаєві. Яка вона? Бачила наша знімальна група. Різдво Христове – найбільше, найважливіше свято християн. Дехто цю ніч проводить у молитвах. Інші вітають своїх рідних та близьких веселими колядками. А для когось це черговий привід – перехилити чарку другу. Саме з цього починаються пригоди нічного Миколаєва. Перший виклик. На перехресті проспекту Леніна та Декабристів водій тролейбуса знехтував правилами дорожнього руху. Проїхав на червоний. Поліцейські виписують штраф. Водієві це не до вподоби. Моя поліція мене береже, я зрозумів.
Не нарушайте. Я был обослушанным мнением, честно говоря. Ну, конечно, мнение теряется, когда... Но даже с теми гаишниками можно было легче договориться 100 раз. А не нужно ни с кем договариваться, не нужно просто нарушать правила дорожного движения. Я попросил прощения, ну извините, но это ж не каждый раз такое бывает. Вы перевозите пассажиров. За таке порушення водій має сплатити 425 гривень штрафу. Документи оформлені. По рації отримуємо нове повідомлення. Сім'я потребує допомоги. Наша патрульна група отримала виклик, що в одній з квартир цього будинку сімейна сварка. Коли ми приїхали, дізнались, що у такий спосіб господар квартири вирішив привітати поліцейських зі святом. По приїзду поліції вже добряче розігрітий спиртним чоловік наполягав, аби його забрали у райвідділ. Для більшої переконливості поліз на правоохоронців з кулаками. Так що ви завалі? Та з праздником поздравить, що ли? Ні, причому з праздником? З праздником не є з кого поздравити, ні, з дітям не є з кого поздравляти. Різдв'яне побажання батька трьох дітей збулось. Його доставили у райвідділ. А на черзі ще одна сімейна сварка у квартирі на вулиці Терасній. За декілька хвилин на місці. Біля будинку кров, скло та збуджений молодик. У мене всі ноги порізані в стеклі. Вони б'ють об мене бутилки, кидаються на мене з ножами. Чому ви зараз розбиті? Тому що я випрыгнув з вікна, на мене отець ножом бросався. Хлопець розповідає, вже 20 років батьки п'ють та знущаються над ним. Это все моя жизнь. Можете посмотреть. Бутылки. Одни бутылки. У меня кроме бутылок больше ничего в доме нет. Успокойтесь, не нервничайте. Дмитро до служби в поліції працював у дитячій лікарні реаніматологом. Розповідає, часто траплялись випадки, коли доводили святувати життя дітей через халатність та поятику дорослих. Очень много видел детей, пострадавших из-за пьяных родителей, из-за беспечных родителей, из-за беспечных водителей, которые думали, что могут где-то уступить правилам дорожного движения. Все, казалось, было безопасно, а в итоге страдали целые семьи. Лікарня швидкої допомоги. Вночі вже немолода пара під добрячою дозою алкоголю бешкетувала та щинила скандал. Привезли з остеохондрозом свою куму, а її начебто не одразу оглянув лікар. Тільки не зціпляйте мене. Успокойся, я не агресивна. Якби ви не кричали, вас би ніхто не успокаював. Я кричала, тому що дівчинка вмирала. Зачем? Зачем? А зараз, тому що ви мене не слышите. Постарались как-то мирно уладить данный конфликт, потому что, во-первых, как-никак праздник, и все мы люди, поэтому постарались успокоить их, войти в их положение. Ну, я думаю, что у нас более-менее это получилось. Спостерігаючи за роботою поліцейських, дивуєшся, скільки витримки мають. Адже дуже важко посміхатись і бути ввічливим з грубіянами. Правоохоронці розповідають, намагаються проводити профбесіди з порушниками, якщо ті реагують адекватно. У людей есть обида в плане того, что они нарушают правила, нарушают закон, и они не хотят признаться в этом сами себе. И поэтому нужно кого-то делать крайним в такой ситуации, и они делают крайними патрульную полицию. А мы, в свою очередь, выполняем просто свою работу. За ніч у районі нашого патрулювання надійшло близько 30 викликів про правопорушення. А загалом, зазначають поліцейські, різдвяна ніч була на диво спокійною. Наталія Ічкалова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Не відпочивають у новорічні різдвяні свята і медики. Працюють у звичайному режимі. За минулу добу з різними скаргами до приймального відділення лікарні швидкої допомоги звернулися 72 особи. На слизьких вулицях міста травмувалися 12 городян. У приймальному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги людно. Саме сюди з різних куточків міста доправляють тих, хто потребує невідкладної допомоги фахівців. 72 звернення, майже 50 осіб до травматичного пункту. З них 12 – ті, хто отримав переломи на слизьких тротуарах. Один постраждалий внаслідок ДТП. Такий результат різдвяного чергування. В праздничний однозначно більше. Потому что не работают поликлиники, то есть мы берем на себя и их работу, и травматизация, то есть увеличилась намного. Опять же, панкреатиты, то есть люди переедают, какие-то алкогольные интоксикации, то есть это все идет к нам. Лікарі кажуть, очікували більше пацієнтів з переломами кінцівок. Втім, цьогорічна зима принесла менше травмованих, ніж зазвичай в період ожеледиці. До того ж, миколаївці завчасно були попереджені про негоду та перечекали її вдома.
В связи с праздниками мы, тем не менее, работаем, то есть больницы круглосуточно работают, есть бригады, терапевты, хирурги, гинекологи, то есть мы дежурим независимо от праздников, от времени суток, поэтому все обращаются к нам. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьомого січня весь православний світ зустрів світле та радісне свято Різдво Христове. З цього дня розпочинаються святки, які триватимуть до Хрещення Господня до 19 січня. А саме в день Різдва в усіх православних церквах служили святкові різдвяні богослужіння. З Різдвом Христовим вітаємо вас і щастя, радості бажаємо. Христос народився і радіє землі, і ангели співають на небесах. Слава Вишній Богу, і на землі мир, в чоловіцях благовоління. Христос народився, велике свято на землю прийшло, а ми, православні, поспішаємо до служби Божої, до церкви. І божественні урочисті богослужіння в Кафедральному соборі Різдва Пресвятої Богородиці очолив митрополит Миколаївський і Очаківський високопреосвященніший Пітерім. Різдвяна радість пронізує усе навколо, наповнює серця надією, що Спаситель, який народився, відродить і наше життя на краще. Сьогодні ми вмиляємось різдвяному вертепу, дивимось на баранчиків, що обступили немовля Христа. І якось забувається, що в ту різдвяну ніч страшенний холод пронизував печеру, де народився Христос, а тварини зігрівали Бога немовля своїм теплим подихом. І тому сьогодні, в ці світлі різдвяні дні, давайте згадаємо тих, хто потребує особливої турботи і тепла. Я від душі привітаю всіх тих, які не могли сьогодні прийти по різним причинам, дорога, слякоть, кто-то прикут к болезни, кто-то прикут к болезненному одру и не может прийти, но хотел бы здесь побыть и услыхать славшайшее Рождество Твое, Христе Боже наш, восия мирови, свет разума. С праздником, дорогие братья и сестры! Які дари ми можемо принести народженому Богонемовлю Христу? Свої серця, що сповнені різдвяною радістю і піснопіння, які славять Сина Божого. Аніта Рашевська, Сергій Кравченко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Різдво Христове – велике християнське свято, сповнено радості, щастя та веселощів. Християни відзначають Різдво, не лише віддаючи данину традиціям народних вірувань, а й свято вірячи, що з народженням Ісуса в їх оселі прийде нова радість, добробут і злагода. Мабуть, негода завадила усім бажаючим завітати увечері 7 січня до Кафедрального собору Каспарівської ікони Божої Матері. Але свято вдалося. На небі засяяла Вифлеємська зоря, що сповіщала світу про народження Спасителя та вказувала шлях до царя всіх людей. До речі, вважається, що саме тих давніх часів сягає традиція виготовляти Вифлеємську зірку та прикрашати нею новорічну ялинку. День народження Ісуса Христа – найбільш широко шанований день народження у світі. Люди різних соціальних верств, матеріального становища, переконань і поглядів не оминають це свято своєю увагою. Усі християни переконані, що Ісус Христос був посланий Богом на землю задля спокутування гріхів і спасіння людства. Минулий рік, який відходить у вічність, був непростим для нас. Це час випробувань, війна на сході країни. Ми сьогодні стоїмо на порозі Нового року, зустрічаємо Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Звернімося до Богомладенця і скажімо: Господи, благослови нашу Україну, наш весь український народ, який так тяжко страждає. Благослови йому подолати всі ті труднощі, неприємності, які є у нашому житті, і розпочати новий шлях братерства і любові.
А основною частиною вечірньої святкової служби стали різдвяні колядки. Різні колективи, в тому числі священники Кафедрального собору, прославляли піснями новонародженого Ісуса. Миколаївська ковзанка «Гольфстрим» стала сценою для льодової казки. Вихованці Миколаївського осередку Федерації фігурного катання України вперше представили виставу на льоду і показали свою майстерність. Кілька місяців готували юні фігуристи свій виступ, відточували кожен рух. Слід зазначити, що у льодовій виставі задіяні всі спортсмени, незалежно від віку. Наймолодшому Петрику Корабліну лише 3 роки, але він вже виконує свої партії в дуеті. Про те, що замовити Діду Морозу, вже потурбувався. Петя, тобі сложно було тренуватися? Ну, да. А понравилось? Да. Что бы ты хотел пожелать всем к Новому году, к Рождеству? Зимой просто. А какие подарки загадывал? Может, машину или фотоаппарат. Програма називалась «Листи Діду Морозу». Кожен з учасників написав свого листа з побажаннями та вітаннями. Їх вони передали ведмедику, посланцю Діда Мороза. Меня зовут Каролина Макеева, мне 7 лет. Мама с папой говорят, что я просто чудо. Значит, и желание мне хорошее. Хочу, чтобы у всех сегодня было замечательное новогоднее настроение. Казкове дійство на ковзанці тривало півгодини. Бабки Йошки розважались на Лисій горі. Була історія кохання царівни Забави і пічника Івана. Яка ж казка без цього? Гармонійно виглядав і сольний виступ Анастасії Ткаченко. Артисти змінювали по кілька костюмів. Загалом програма була технічно насиченою. Сложные, потому что очень много разъездов различных для детей маленьких. Это тяжело, старшие это быстрее справляются. Но ничего, подключили малышей, подключили среднюю группу. Все справились, они молодцы. Вот даже на сложных прыжках, на сложных... Молодцы, мне понравилось, как мои дети выступили. Не змогли ми залишити поза увагою загадкову фігуру ведмедика і побажання від посланця Діда Мороза юним фігуристам. Щоб вони завжди були здорові, щоб ніколи не пропадала любов ко льду. Звичайно, що листи Дід Мороз отримав. Привітав маленьких артистів зі святами і вручив подарунки. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре та гарного вам дня!